Верблюди в Індії стають дедалі менш популярними. На вулицях міст і селищ кораблі в пустелі тепер побачиш рідше, ніж 20 або 10 років тому. Чому традиційні фермерські тварини в аграрній країні зникають, з'ясовували наші кореспонденти. Вони йдуть сюди кілька днів, долаючи сотні кілометрів. Фермери зі своїми найкращими тваринами сходяться в містечку Пушкар в індійському Раджастані на верблюжий ярмарок. Відбувається він лише раз на рік. Та цього разу більшість фермерів підуть звідси ні з чим. Верблюди втрачають свою популярність в Азії. Моя родина постійно брала участь у ярмарку. Ось уже 50 років. І щороку продажі тут дедалі гірші. Вартість молодого верблюда від сотні до 200 американських доларів. Далі падати цінам уже й нема куди, стверджують фермери. Та охочих придбати тварин, попри низьку вартість, небагато. Аграрії звинувачують у своїх бідах дешеві автомобілі. Адже саме на них пересідають їхні покупці. Раніше гріхом вважалось їсти верблюже м'ясо чи силувати цих тварин. Особливо не пробачали, якщо поневолювали верблюдиць. Традиційно їхнє молоко входило в щоденний раціон більшості індусів. Та нині часи змінились. Здебільшого тут, на ринку Пушкарі, верблюдів продають різникам для забиття. Наразі в Україні лише 400 тисяч верблюдів. Це вдвічі менше, ніж 3 десятиліття тому. І щороку їхня чисельність неминуче зменшується. Оксана Шнайдер, Ганна Гороженко. Новини телеканал Інтер.